вечора, шановне товариство, доброго пані і панове. Ми чекаємо вас у цій чудесній залі на сьомому музичному фестивалі «Стравінський та Україна». Вплив музики воістину унікальний, адже саме музика може викликати радість і насолоду, або навпаки вести нас у сильне душевне переживання. Часто слухач диву дивується, що твір написаний сьогодні, чи твір написаний декілька літ назад, але передає наші особисті почуття, наші особисті переживання. Ніби композитор зумів заглянути у душу людини, котру раніше і ніколи не бачив. Але музику недаремно називають виконавським мистецтвом. Адже саме виконавець може віднести нас у ті світи почуттів і думок, котрі композитор втілив у своєму шедеврі. Кожен митець, кожен маестро творить для вас, для свого глядача. І зараз я прошу щирих оплесків на вашу честь. У вас в гостях прекрасний молодий колектив Івано-Франківської обласної філармонії, струнний ансамбль «Quattro Cordi», до складу якого увійшли молоді професійні музиканти. До речі, у цьому році колектив святкує десятиріччя своєї творчої діяльності. «Quattro Cordi» неодноразово співпрацював і постійно підтримує творчі задуми з багатьма відомими музикантами у різноманітних музичних жанрах, напрямках, формах. А репертуар струнного ансамблю «Quattro Cordi» охоплює усі епохи від бароко і до сучасної музики. Особливу увагу ансамбль приділяє музиці наших співвітчизників, композиторів-сучасників. І зараз прошу ваших оплесків. Зустрічайте струнний ансамбль Івано-Франківської обласної філармонії «Quattro Cordi». Віталій Маник – відомий сучасний композитор. Закінчив Львівську консерваторію імені Миколи Віталійовича Лисенка, тепер Національну музичну академію, по класу композиції у Віктора Камінського, член Національної спілки композиторів України. Жанровий спектр творчості автора надзвичайно широкий. Від фортепіанної мініатюри до симфонічних полотен, від дитячої пісеньки до масштабного реквієму. У своїй творчості композитор поєднує традиції академічної і народної музики з сучасними засобами музичної виразності. Для його музики характерні гостра психологічність, пошуки ідеалу і гармонії, поліфонічність образів. І зараз до вашої уваги струнний квартет номер 3 Віталія Маника, написаний у 2006 році. У ньому композитор втілив ідею пошуку космічної гармонії. Отже, Віталій Маник, струнний квартет номер 3, опус 64 у трьох частинах.
Thank you.
декілька симфоній для симфонічного оркестру, три струнних квартети, соната для двох фортепіано, дві сонати для скрипки, сюїта для жіночого голосу, гобоя, флейти, струнного квартету, вокальний цикл на вірші Германова, романси, шість мініатюр на вірші японських поетів у перекладі Лукаша, музика до театральних вистав. І зараз до вашої уваги ще один твір Віталія Маника. П'єса для струнного ансамблю. Thank you.
Як відомо, Ігор Федорович Стравінський мав дуже тісні стосунки з французькими музичними колами. Музикознавці навіть виокремлюють у творчості композитора так званий «паризький період». На той час Париж закріпив за собою славу міжнародного артистичного перехрестя. Туди з'їжджалися найбільші представники музичного світу. Сенсаційні прем'єри змінювалися фестивалями, галасливими дебютами. Париж був містом, де творили Дягилєв, Стравінський, Кусевицький, Кокто, Пікассо, місто дадаїстів та ультрамодерну. У цій атмосфері зірка Стравінського яскраво засяяла на паризькому небосхилі. Навколо композитора утворилося коло близьких друзів, з якими налагоджувалися усе ближчі і ближчі стосунки. Це були перш за все молоді модерністи, наймолодші і наймодніші парижани. Поет Жан Кокто, художник Пабло Пікассо, а поряд Равель, Бенуа, Ніжинський, художники Матіс, Гончарова. В салоні меценатки Паліньяк, яка мала особливе ставлення до Стравінського, він зблизився із Манселем де Фалія, Габріелем, Форе, Еріко Саті. Молода французька шістка у ті роки також бачила у Стравінському свого натхненника. Ігор Стравінський багато спілкувався із письменником Андре Жідом, кіноактором Чарлі Чапліном, який часто відвідував Францію. Більш ніж тісні стосунки були із композиторами того часу – Клодом Дебюсі та Морісом Равелем. У музиці Моріса Равеля, прекрасного майстра музичного колориту, поєднується імпресіоністична м'якість та розмитість образів, звучання, витонченість форм. Творче надбання композитора не вражає кількістю творів. Їхній об'єм, як правило, невеликий, і такий собі мініатюризм пов'язаний з відточеністю висловлювання без лишніх слів. Про все, що пов'язано із творчим процесом, ми можемо лише здогадуватися, так як композитор вирізнявся своєю потайністю як у питаннях творчості, так і в області особистих переживань і духовного життя. Адже ніхто не бачив, як він писав, не знаходили ескізів чи нарисів. Його твори не мали слідів переробок. Прагнення донести до людей те глибоке, те особисте, інтимне, що він не любив висловлювати словами, заставляло його говорити на всезагальній, на зрозумілій усім музичній мові. І, звичайно, його музика, його мистецтво по праву завоювало любов мільйонів слухачів. І зараз вашій увазі струнний квартет Моріса Равеля у чотирьох частинах. Thank you.
Thank you.
Кажуть, що найскладнішим інструментом то є голос. Оксана Герасимчук працювала артисткою Львівської філармонії у капелі «Трембіта», артисткою хору Львівського театру опери і балету імені Соломії Кошельницької. З 2004 року розпочала самостійну творчу діяльність. Учасниця музичного фестивалю «Музичні ночі в Ніці» 2006 рік та музичних фестивалів Академії «Моцартеум» міста Зальцбург 2005-2008 роки. З 2005 року тісно співпрацює із струнним ансамблем «Quattro Cordi». Спільна концертна діяльність по Україні, фестивалі у Польщі, фестиваль «Прикарпатська весна» у місті Івано-Франківську. У її творчому доробку репертуар від оперних партій до сучасних авторів та естрадних творів Володимира Івасюка, Мирослава Скорика. І зараз вашій увазі «Пастушка та гуси-лебеді» Ігоря Стравінського. Переклад для струнного ансамблю Віталія Маника. Тож, прошу зустрічати Оксана Герасимчук.
Узимку 1915 року Ігор Стравінський пише три легкі п'єси для фортепіано в чотири руки. Описуючи їх в хроніці «Мого життя», свою поїздку у Рим до Сергія Дягилєва, відомого на той час імпресарія, Ігор Стравінський повідомляє: «Я привіз з собою три маленькі п'єси для роялю в чотири руки, які я щойно написав з облегшеною другою партією – марш, вальс і полька. Я змусив Дягилєва грати другу партію цих п'єс. І коли ми дійшли до польки, сказав йому, що при її написанні я думав про нього і уявляв собі його директором цирку у фраці і з циліндром на голові. В першу хвилину Дягилєв розгубився, не знаючи, ображатися йому чи ні, але врешті-решт ми обидва до душі розсміялися». А вже влітку 1916 року Ігор Стравінський пише ще п'ять легких п'єс для фортепіано в чотири руки, але з облегшеною вже першою партією, про які писав. «Мені подобається знаходити вирішення цієї маленької задачі, яка задумана мною. І в трьох легких п'єсах «Марш, вальс, полька», про які я вже говорив, і де було зроблено якраз навпаки – легша друга партія. Ці п'єси, які я назвав «П'ять легких п'єс» – «Анданте», «Неаполітана», «Еспаньола», «Балалайка», «Галоп» – пізніше були мною інструментовані, як і попередні, та надруковані в наступні роки у вигляді двох сюїт для невеликого оркестру. Кожна складається із чотирьох п'єс. Їх часто можна зустріти в програмах концертів і виконують їх як поокремо, так і разом. У 1921 році Ігор Стравінський інструментував для малого оркестру три маленькі п'єси 1915 року і додав до них галоп із п'яти маленьких п'єс 1916 року. І вже у 1925 році ця інструментовка була видана фірмою «Честер» у Лондоні під назвою «Сюїта для малого оркестру». А у 1925 році автор інструментував для малого оркестру решти чотири п'єси 16-го року. І ці п'єси теж були видані фірмою «Честер» у 1926 році у Лондоні під назвою «Сюїта номер 1 для малого оркестру». Отож, до вашої уваги, сюїта номер 1 в чотирьох частинах: «Анданте», «Неаполітана», «Еспаньола», «Балалайка». Переклад для струнного ансамблю Віталія Малика. Thank you.
Ігоря Стравінського займаються інструментальні твори. Серед них «Ректайм» для 11 інструментів, «Піано Рек Мюзик», концертна п'єса для фортепіано, три п'єси для кларнета соло, симфонія для духових інструментів пам'яті Клода Дебюссі, октет для духових інструментів, концерт для фортепіано з оркестром, концерт для скрипки, серенада для фортепіано, концертіно для струнного квартету. Вперше відкриваючи перед сучасністю нові шляхи у музиці, Ігор Стравінський проявив себе як видатний майстер та проникливий мислитель. Концертіно був одним із перших творів, написаних Ігорем Стравінським у так званий «Паризький період». Тут відчутні відголоски концертуючої скрипки з історії солдата. Виявляється багато спільного у ритмах та політональності, що характерні для байки та весіллячка. У цьому творі настільки присутні надзвичайна глибина, сила психологічного впливу, особисті переживання та враження композитора, що їхнє багатство заставляє нас стверджувати, що саме в такій музиці є музика. Тож, до вашої уваги, Ігор Стравінський, концертіно. Thank you.
Зараз до вашої уваги пропонуємо твір «Лучанки» Вікторії Мішеніної. Вікторія – учениця Мирослава Скорика по класу композиції Львівської консерваторії, аспірантка. Лауреат міжнародного конкурсу «Золотий лелека», всеукраїнського конкурсу «Нові імена», лауреат другої премії всеукраїнського конкурсу імені Барвінського. Отже, Вікторія Мішеніна, «Входжу в річку» із циклу романсів на слова Лі Бо. Виконує теж лучанка Оксана Герасимчук. Настав час ближче познайомити вас із учасниками даного фестивалю. Це струнний ансамбль Івано-Франківської обласної філармонії «Кватро Корді», концертмейстер Анжела Приходько. Оксана Герасимчук. Вашої уваги твір львівського композитора, героя України, народного артиста України Мирослава Скорика «Шуміла ліщина». Thank you.
Наталя Фігор, Надія Сокол, Оксана Лисенчук. Зараз квіти для учасників даного концерту від голови обласної державної адміністрації пана Бориса Клінчука та Луцького міського голови Богдана Шиви. Я запрошую заступника начальника управління культури і туризму обласної державної адміністрації, лауреата обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського Василя Ворона. Доброго здоров'я, шановне товариство. Я хочу сказати, що вся радість подорожі у поверненні додому. А нас з вами чекає ще повернення в райський куточок до творчості, для творчості Ігоря Стравінського «Місто у стилу», який ми зробимо разом з вами завтра. Велике спасибі за початок цієї чудової подорожі, за те, що ви зробили таку відважну спробу подолати цей хаос, який переслідував нас навіть в цьому залі, подолати його з допомогою гармонії і піднятися від цієї ентропії, яку ми маємо на щодень, до вершин виконавської самоорганізації. Велике вам за це спасибі. І на згадку про наш сьогоднішній початок нашої подорожі, я хотів би нагородити наших сьогоднішніх учасників сьогоднішнього концерту солістку Оксану Герасимчук, нашим дипломом. Чудових гостей, музикантів з Івано-Франківська. Я нагадую, що 20 червня у вашому місті відбудеться заключний концерт, який проходить у рамках 7-го музичного фестивалю «Стравінський Україна». І у приміщенні обласного музичного драмтеатру відбудеться концерт за участю